Всім доброго дня, ви на каналі АДІ Стратегії Total War. І сьогодні ми продовжуємо 7 серія за Францію. Ну і раз ми завели свого короля буквально в місто, де чума бушує. Ну, в мене спеціально, якщо щось. Так. Це доволі дороговати, скажімо так, хай буде це. Так, нас тут поки ще мир, і нам треба розбити Вену, захопити. Тут є війська численні. І подарувати цю землю Польщі. Так, якщо не пам'ять не зраджує, Гамбург, Франкфурт. Тут десь має бути Магденбург фортеця, і тут ще одна фортеця є. Ну, далі вже піде Польща. Так, а що з сицилійцями? Сицилійцями в нас війна. З чим приплив, шановний? Давайте, може, перевіримо. Так, ну, доволі непогано. Непогано, не спорю. Ну і там лишайся. Так, тут ми трошки економічно будемо розвиватися. Так, я б ще тут хотів війська піднайняти. Так, давайте все-таки тут будуємо кузню. І будемо питання наше вирішувати. Так, хоча нехай все-таки буде так. Може, ми зараз і розвернемось. А нам би дуже-дуже бажано взяти було. Так, це ми поки не займаємося таким будівництвом. А ну-ка покажіть мені, що ви тут. А, тут тільки одна армія, і те ще армія в більшості своїх бомжів. Ну, в принципі, багато катапульт, нам треба багато кавалерії, щоб це все трощити. Ну, що поробиш, треба. Значить, треба. Так, ти нам будеш пасувати. І давайте ще тут наймемо трошки, укріпимо гарнізон. В принципі, я б навіть цю фортецю взагалі взяв і зніс би. Ну, поки мусимо тримати її. Так, Марсель у нас розширяється. Це ми звідси забираємо. Так, чуть-чуть бракує нам ресурсів. Так, Париж. Що можна в Парижі? Давайте поставимо церкву як-не-як. Так, і те, що ви помирилися, це вельми погано для нас. Так, і давайте будемо підтягувати, як-не-як. Також нам потрібні катапульти. Щоб брати цю фортечку. Так, решта хай лишається без мін. Так, пропустити хід. Так, уже шпигун, до речі, можливо, і це і через нього в нас постійно там. Так, до повного щастя наше Данія напало. Та ми ж тобі ніби нічого не робили. Стоп, ні, не напала. Тобі щось хочеться, але ти поки не знаєш що. Цікаво. Що ти там в нас забуло? Так, ми давайте будемо підсуватися. Так, дороговато, навіть дуже. Ну, давайте поки сюди.
Так, що в нас тут таке є? Лікувати ми толком нічого і не можемо. Будемо рухати як можна тоді. Так, щось ніяк нам не виходить закинути нормально один полк. Нарешті. Так, тут без мін. Добре, що папа римський довольний. Так, дипломатія, папа римський. Ну, саме більше має Польща, Польща і Данія. Так, і ви все-таки вирішили нас атакувати, так? Цікаво, цікаво. Можна, в принципі, вас зустріти на площі. 2, 3, 4 лучника. Мабуть, таки будемо вас на площі зустрічати. Ви щось ніяк мені покою не даєте, сицилійці. Я вас ніби нічим таким не образив. Але ви мене вже достали, буквально. Ось цими висадками. В принципі, якщо так подумати, ми можемо зробити навіть і інакше. Ось тут їх розстріляти, скажімо так. Так, давайте закинемо раз. 2, 3, 4. Ну, давайте поставимо тоді арбалетчиків трошки. Так, це ми лишили, цих ми лишили. Навіть трошечки забагато. Ось так. Та щоб тобі. Так, і ось так ми будемо триматися. А ми цих забрали. Те, що ми цих забрали, це погано. Так, і давайте от сюди. Так, маємо раз, маємо два. Так, це в нас є. Не знаю, для чого у вас там аж так далеко. Так, і давайте будемо ось з цими полками воювати. Так, ми їх закинули. Ці також підуть воювати. А куди ж без тебе? Ти також. І давайте ось цих дядьків також використаємо. Точніше, спробуємо використати їх. А рицарів закинемо поки що на гору. Так, одні рицарі з цієї сторони. Так, це в нас ще один. Ну і генерал як-не-як. Все, в принципі. А тепер давайте дружно вибігати. Так, і ви також. Вибігаємо, вибігаємо, шановні. Також сюди. Так, у нас вже лучники почали, скажімо так, насипати. Перше, що мені треба, це здивити ось цих 50 душ, які буквально будуть тут зараз все тримати. Так, давайте зразу також в Йоржика. Так, насипаємо. Друга когорта також. Хоча нам би більше пасувало ось цих.
скажімо так, їх прибити трохи міхом. Так, давай також в Йоржа ставай. Та й тобі також як-не-як прийдеться вставати. Так, тут вперлося. Так, і наше перше діло це його кавалерія. Також сюди. Ви можете відходити, можете що хочете робити. Нас це не особо дуже то сильно хвилює, скажімо так. Так, ось тут мій йожика не поставили, на жаль. Бо нам, як кажуть, на перший час доволі сильно було потрібно. Так, як бачимо, його кавалерія поки бездіє. Атакувати в лоб Йоржі якось їй не дуже хочеться. Так, давайте сюди. Так, таран горить, на щастя. Так, а що в нас з кавалерією? Кавалерія вирішила займатися непонятно чим. Ми буквально безкарно це все розстрілюємо поки що. Навіть ще основних, скажімо так, своїх військ ми навіть не почали використовувати. Чекаємо їхню кавалерію, а вона все не приходить. Підминула, підвела. Давайте ось цю кавалерію розстріляємо. Тут, як бачимо, полишалось у нас виключно рицарі. Ну, давайте будемо бити по рицарях. Так, списоносці їхні дали задню. Так, що у вас тут? Ви нас поки тримаєтеся, ну, в принципі, можемо вже і тут також давати. Так, це все дає драпу. Так що, в принципі, можна кавалерію вже починати виводити. Будемо зараз ще доганяти, добивати їх. Так, бачимо, дивіться, як вони вилітають. Все-таки вони трохи тащуть нормальна їхня кавалерія. Я думаю, що вони якісь нубасів понабирали. 50 чоловік, але як бачимо, доволі стоїть. Так, і що ви тут, га? Так і не плануєте там щось, скажімо так, робити кузькіну мідь. Так, і що ми будемо далі робити? Так, рицарі. Ну, давайте будемо трошки рицарів щепувати. Так, ви давайте по кавалерії поки. Так, і давайте ще одну кавалерію виведемо, навіть з нашим генералом разом. Так, бачимо, сипляться. Сипляться, дуже сильно сипляться. Так, а тепер давайте всі дружно по кавалерії. Так, а ти куди взагалі вибіг? Хто тебе тут тримати, скажімо так, захоче? Так, ну добре, будемо тоді ми виводили свої війська. Так, і давайте будемо насипати всім, що є. Вони собі взяли другий таран, ну хай беруть. Це їхнє, скажімо так, право. Так, а ми будемо робити те, щоб їх чим поменше вцілілих втекло. Щоб це більше нам не шарились. Так, а що у нас тут наступає? Ага, все вже. Дають драпам.
Ні, ми їх всіх мусимо вирізати. Поросяток цих. Так, тут також забрати стрільбу. Так, втрати в нас тільки в списоносцях. Ось буквально два полки. То при тому, що ми в поле виходили. Але нищити свою, скажімо так, стіну і все, що нею пов'язано, ми не дали. Давайте, давайте, добивайте все, що є. Вцілілих ми не приймаємо назад. Так, всі повтікали, ну і бог з ними, з цими псами. Так, генерал, ти будеш щось робити чи не будеш? Давайте пришвидшення візьмемо. Так, тут все, тільки що ось тут у нас залишилося буквально кілька чоловік. Ну от, можна вже добити було разів 15 їх. Так, по-моєму, все, фініш. Ну і втрати 200 проти 800. Так, ми будемо їх також. А ні, в принципі, я не показало. Так, а Англія висаджується на території Іспанії. Щось мені це не подобається. Навіть дуже і дуже сильно. Так, взяти це місто, ну, гарно звучить. Так, наш генерал швидше всього помер від старості. Так, ну що ж, давайте ми вас перевчимо, або як тоді. Так, а тут, тут у нас поки нічого такого немає. Замінимо. Так, в нас ще міста росли. Треба про них не забувати. Так, тут нас зараз чекає бій. Монгол з Польща. Де ті монголи вже зайшли, що вони вже до поляків вперлися. Так, будемо тримати ми тебе в осаді. Так, це буде наше таке невеличке підкріплення. І ось вам ще одна велика фортеця. Так, тут у нас поки без шансів. Так, ну будемо наймати. Як я вже казав. А, нас не вдається ще одного полка наняти. І давайте попробуємо зробити ось так. Тут найняти вже бог з ним цього. Сюди ми закинемо цього. Так, і нам треба ще сюди трошки ресурсів закинути. Так, я думаю, на 100-му ході або на 90-му ми відкриємо карту. Щоб подивитися, що тут твориться у нас довкола. Так, дві кавалерії і арбалетчик. 5 баліст. Самі ж у нас турбується списоносців. 3 і 4, 5 списоносців. Ну, трохи є. І арбалетчики. І нам треба їх усіх використати максимально. Так, у нас є одна катапульта. Надіюсь, що ми вони цього ходу візьмемо. Ми її буквально знистимо в пух і прах. А після цього подаруємо полякам. Скажемо так, те, що допомагають зараз Україні. Хоча я впевнений на 120%, що це не так, як поміч сусідська, як поміч те, що вони можуть бути наступними в російській агресії. Так, давайте подивимося. Вони в принципі будуть титопати всі з цього боку, і нам посередині ось такий монастир явно не буде пасувати.
Так, з якого боку ми не встанемо, сюди якось так, не дуже добре. Ну, стояти взаді це якось теж не особо пасує. А ця сторона. До речі, напевно, найкраще, що в нас буде, це оця сторона. Так, але якщо підемо наступати, то буде таке собі. Так, дивимося, що в нас буде в авангарді. Так, тільки 4 спецнази у нас є. Чесно, доволі малувато. Так, у нас ще є рицарі. І давайте будемо зараз вишиковувати це все. Так, лишимо рицаря і одного ось такого в резерві. Так, хрипну страшно. Так, ви наш резерв на крайній випадок. Але треба ще щось використати з цього ж наявного. Так, давайте зробимо ось так. Тим більше 15 там чимало кавалерії, не забувати. Так, ось так у нас буде. Так, що у нас по стрільцях? Ну, стрільців у нас доволі багато, навіть забагато. Щось я цю армію погано укомплектував, на жаль. Так, у нас ще стрільці є. Ну, ви щось зовсім зварювали, скажімо так. Так, давайте ви будете нас прикривати цей фланг. Так, а найомників візьмемо на цей фланг. Також наш король і ще дві кавалерії. Таких, скажімо, самих-самих. Так, ніби все. Так, тепер нам треба це ще все якось укомплектувати. Не кажеш, ти ще рухаєшся в нашу сторону? Ні, він не рухається, він щось там непонятно що робить. Так, ну що, давайте будемо зараз переміщуватись поближче до супротивника. Так, і давайте зараз пришвидшимо ігру. Це таки може з іншого боку було б і краще. Так, але противник не наступає, а відступає. Так, а от ці хлопці наоборот з цим м'ясом. Ну, якщо так, то будемо чекати ми зараз і його. Так, бачимо, сформувалися. У них там якась сформувала коаліція. І нам як-не-як треба підсуватися ближче. Так, з одного боку нас закриє оцей пагорб. Так, і давайте трошки пришвидшення візьмемо. Собака. Так, взяли, що каже наша катапульта. Не достаємо гадів. Наче будемо ще ближче підсуватися. Так, і одразу меншу швидкість. Так, і поїхали. Поїхали дробити їх. Так, зразу наступні полки вишуковуємо сюди. Так, це наш король королем. Не можна ризикувати королем так швидко. Та де майже по своїх ці влупили. Що, зовсім здуріли?
Так, кавалерія відходить. Кавалерія відходить. Стоп, не то щось ми вибрали. І давайте будемо трошки гатити їх. Так, друже мій, ти стань так, як ти маєш стояти, а не так, як тобі хочеться. Так, виділяємо буквально усіх наші юніти, які стріляють. Так, давай, кавалерія пішла, кавалерія пішла. Так, вона тут зараз буквально застріляють балістами. Це буде вельми поганим дійством, зразу вам кажу. Тому ми уже летимо їх лупити. Так, давайте зразу сюди прикриємо нашу катапульту. Яка якось грома не стріляє толком нічого. Куди ти мала вистрілити? Так, а наші оці щось взагалі передумали. Так, давай, давай, давай. Ну і що ви так думаєте, я вас більше не найму, що я такі будете іванами. Так, де наш генерал? Побіг тебе сюди. Так, і давайте будемо балісти. Баліст нас в першу чергу цікавлять. Так, ну давайте поки по цим стрілюйте чи як. Також плюс одна кавалерія. Так, тут все, що можна, вже рухає, біжить, втікає звідси. І ми біжимо це все доганяти. Бо нам, як ви знаєте, треба чим поменш того всього вижило. Так, друже мій, тільки не стріляй, будь ласка, більше по своїй же кавалерії. Бо це просто якийсь жах. От туди десь далеко можеш. Питань взагалі не буде. Так, нас тут паніку насіває кавалерія і щось тут наші зловили. Куди ти їдеш? Дивись, придумало йому. Так, а що це у нас є списоносці? Ні, друзі, ви тут краще не стійте. Там мало що тут може бути. Так, хай там собі рештки підходять і атакують. Питань взагалі немає. Так, ну давайте трошки по цим попрацюйте. Так, а ви давайте здоганяйте все, що можна. І вас, шановні, це також стосується. Так, тут щось непонятне бігає, тому ми його рухати не будемо навіть близько. Так, ну попали ви трошки під град всього, скажімо так. Так, і давайте будемо зразу це все добивати. Зачищати поле. Як бачимо, наша передня лінія піхоти навіть не була рухана, тільки авангард попав трошки під роздачу. Так, а ви давайте, шановні, станьте сюди. Так, ну бачимо, тут доволі сильненько наші роздають. Так, а ви ж там кого зловили? Так, давайте ми їх трошки скомпрометуємо. Давимо трошки кавалерію. Це ж, не помиляюся, арбалетчики. Ну, зараз їхня кавалерія теж буде задіяна. Так, я б не хотів свою кавалерію втрачати. Тим більше генерала ще й. Воу, воу, воу. Так, то не грав наш король.
Йокперний театр. І він відмовляється нормально бігти. Що за чорт? Нарешті зрухався. Так, де наші оці? От цих дядьків ми зараз дамо під удар. Хай відробляють свої кошти. Так, шановні, ну щось мені ж трошки не подобається, як ви тут стріляєте. На всі боки, буквально. Так, давайте ви сюди. Наш король що? Так, короля забрати. І от тут ще одна піхота. Вона вже також в безпеці, скажімо так. Так, ви щось ніяк не хочете бути в безпеці. Так, ну цих 45 хай собі тут трохи і настрілюють. Або давайте ми цю кавалерію тут і доб'ємо. Хоча б одну. Так, ми свого хлопця, дядька, спасаємо. Нашого круля. Так, тут ви все зробили. Цей загінчик сюди. Цей не арбалетчиків. Так, ну давайте працюємо, працюємо. Так, вирішив нас обходити собака. Так, ну обходить то обходить, але треба його гарно зустріти. Він може нас і не обходити більше. Так, хоче кінець битви. Ну, хай тобі буде. Як бачите, нас по кількості було плюс-мінус порівно. А от втрати доволі серйозні. То враховуючи, у нього трошки було м'яса. Небагато, але було. Так, і зараз ця армія. Так, ми не будемо цього брати. Ми краще вас уб'ємо. Так, а що у вас там? 600 чоловік. Просто якийсь генерал сидить. Так, два арбалетчика, три арбалетчика. Давайте ми збережемося. Це в нас буде 24. Воу-воу-воу. І сьома серія. Що так, однаково. Ну, давайте пробуємо тоді автобоєм. 300 чоловік, це терпимо. Так, і давайте ми це місто розграбимо. Так, мій люний друже, ти зразу йдеш до поляків домовлятися. Хоча... місто хороше прибуткове, скажімо так. Так, що швидше всього ж ми тут якийсь гарнізон залишимо. Так, а ну давайте глянемо, що в нас тут. А в нас тут і Венеція відкривається. Ну, щось доволі багатенько, скажімо так. Так, а якщо ми її віддамо полякам, це буде Польща, у нас кордон буде проходити ось так. Ну, що я вам скажу, спробуємо її втримати, а там вже подивимося по ситуації. Так, і вас більше нема на кого накинути. Ну, шкода, що я скажу вам. Так, рицар, один теж лишився. Ну, ми вже будемо вас тоді розпускати. Так, цю кавалерію також. Наймемо трошки арбалетчиків у місті. Так, тут ми битву витягнули. А тут у нас 8 ходів. І місто доволі таки серйозно, скажімо так. Раз, два, три, чотири, п'ять кавалерій.
три піших рицаря в обладунках, арбалетчиків, то буде важко штурмувати таке місто. Рахують, що у нас важкої цієї майже взагалі немає. Нам треба тільки думати, як їх підводити, скажімо так. Так, ну поки ми пропустимо хід. Так, нам би ці дві фортеці ще взяти вище. Гамбург і Магденбург. Або хоча б одну з них. Так, ну бачите, нам доволі важко дивитися ще на Римська імперія. Так, ми ще забули спустити наш, скажімо так, прибуток від розграблення Вени. Так, Польща під'їхала. Що хоче Польща? Так, щось ти впав, втомився, мабуть. Так, давайте ми поки що освітлимо територію, наскільки це можливо. Так, ну ми тут між собою поки рубайтеся, питань взагалі немає. Так, Іспанія. Зрозуміло, що Іспанія. Нам ще Венеція. Невіденція. Візантійська імперія нас поки мало цікавить. Так, навіть так. Ну, щось вони чудять. Невідомо що, але щось чудять. Так, помпона. Давайте тут візьмемо це, а тут візьмемо розширення міста. Так, ох, ну це тут місто золоте, скажімо так, в плані. Так, але цього ми, на жаль, не можемо перевчити. Саме тут. Так, і нам треба щось робити, якось укріпляти буквально ці позиції. Дивіться, нас вже повмирало буквально пів армії. А все буквально через те, що нас бігає ворожий шпигун і портить нам тут все, що можна. Так, що це таке? Ну, церкву як-не-як треба, хоча б якусь. Так, і давайте ми ще будемо ось тут також збільшувати. Так, хрібно як старий дід. Так, це є, це є. Бачите, тут ще якихось нам бомжів підкинули. Та один, скажімо так, полк, який загубився, ми не будемо через нього нападати. Це по-любому. Так, і давай ще наймемо ось так. Так, у нас тут населення зменшується. Доволі так катастрофічно, але нічого страшного. Так, це є. Нам би ще тут якогось священика, ще краще наняти його в Парижі, де більше церква стоїть. Також давайте грозові причали. Те саме ми, в принципі, можемо зробити в Марселі, тим більше, що можемо побудувати більшу стіну. Так, я б цю армію хотів вивезти, ну. Проблематично, доволі сильно навіть. Так, і ця армія лишиться у Вені. Як би це печально не звучало. Так, цю армію ми лишаємо у Вені. А тут у нас є новенька армія, яку ми відправляємо на північ до Франкфурту. Так, ну, Польща, поки нічого. Якщо передумаємо, то ми дамо дізнати. Так, ну, ми трошки невигідні становищі. Стилу селянин, їх ми розіб'ємо, питань немає. Так, дайте подумати. 2, 3, 4, 5. В принципі... Це має бути нам посильно. Так, у нас тут
що теж дуже підмога. Так, ну хай буде тоді так. Ми поки що збережемося і будемо трошки нашого, скажімо так, принца тренувати. Так, поїхали. Битва за Франкфурт. Так, мені не подобається те, яке в нас розташування. Хоча, в принципі, якщо з цього боку нас атакують селяни, то з цього боку має йти основне військо. Якщо так, то ми виліземо на гору чим повище. Так, навіть десь ось тут встанемо, тут погано буде. Так, нам би на оцей горбок трошки залізти, було би супер. Так, давайте подивимося, почнемо з того, що в нас є, що в нас стріляє. 5 полків арбалетчиків. Так, давайте, мабуть, або все-таки будемо в купці. Так, арбалетчиків у нас будуть захищати списоносці. Так, і два ми лишимо в резерву. Так, ось так буде в нас списоносці виглядати. Два рицарі у нас буде буквально піших в тилу. Так, вас ми закинемо по флангах. Один тут. Другий, в принципі, буде тут. Так, ви також будете тут. Як-не-як. Так, ти в нас будеш в авангарді. Ось так. Ви, хлопці, те саме будете робили, то ж з іншого боку. Це від кавалерії. Щоб менше нам шкоди нанесло. Так, і ви в нас будете ось так. Так, наш генерал, наша єдина кавалерія буде у нас отсюди розвернута. Так, і давайте у нас брак, скажімо так, кавалерії. Так, починаємо битву. Так, на цих ми не зважаємо. Нам треба зайняти ось цей горбок. Так, якось ось так це все буде відбуватися. Так, поїхали, поїхала кавалерія. Навіть можемо відправити своїх мечників зразу в бій. Так, і давайте зразу ми ось це все розсунемо. Ми могли б ще трошки вище, скажімо так, під'їхати. Так, ви дружно сюди. Так, а ці нас спробують оминути. Так, і давайте зробимо тоді ось так. Так, любі мої арбалетчики, я все розумію. Але на них ми не марнемо стріли. Так, ви давайте сюди. І зразу з розгороту лупіть це все чуйством. Так, нам максимально треба вирізати цю армію. Так, а ну-ка, якщо ми встанемо зараз в йожиків, яка буде відстань між полками, це доволі сильненько важливо. Так, ви сюди, ви сюди.
Так, ви встаньте поки так. Рицарям особо велика шкода не завдана, на щастя нашим. Так, ми вас також розвернемо. Так, і давайте будемо щось з вами робити. Давайте ми вас поставимо також в коло. Бо перевага супротивника іменно в кавалерії, на жаль. Так, давай, забирай, забирай, забирай їх. Щоб вони більше тут не верталися нам, на щастя. Так, ну що ви, доженете їх чи сьогодні, чи не доженете? Ну і що ж з цими балістами робити? Так, нам вже треба кавалерію тут, щоб була. Ну все, я думаю, з них хватить. Давайте підтягуйтеся. Так само наш молоденький генерал. Так, і наш союзник заходить йому в фланг трьома полками. Ой, ти зараз таке гніздо зрухаєш, шановний. Так, вертається ще ця кавалерія. Давай зразу сюди. Так, і зразу, буквально з ходу. Арбалетчики включили рух. Так само і ви. Так, бачимо, вже нас будуть перехоплювати. Генерала ми свого бережемо. Як зіницю ока. Так, наш союзник вже один із трьох полків біжить, скажімо так. Так, влетіли ми доволі слабенько. І давайте зразу забиратися назад звідси. Вау, щось так близенько прилетіло. То буде могло бути доволі страшнувато. Так, і по цій кавалерії зразу насипаємо. Так, відступаємо. Так, зразу всі дружненько сюди. Арбалетчики, уся надія тут на вас, буквально. Бачимо, насипають і наша шиця, так гарно так сошно попала. Так, бачимо, ми тут, мабуть, не використаємо цього строю. Так, ще й ці чорти біжуть. Ну що ж, зараз будемо також. Так, і тут рицарі. Ну, тут списоносці, це трошки легше буде в якійсь мірі. Так, ну, по кавалерії так гарно притиснули. Питання взагалі не в цьому. Але питання в тому, що нам треба вводити наші буквально сили. Так, що ми там ще злапали? Полководця нашого, так. То давайте його назад зразу. Так, і доволі великі сили ідуть сюди. Так, ну, на щастя, в них з чарджем проблеми. Так, і ми будемо також тут зараз відстоювати максимально. Так, ну тут все зрозуміло. Так, нам головне його кавалерію витіснити. Так, бачимо, тут ще бігають кавалерії. Так, це наш генерал, тому ми його заберемо з поля бою. Так, що там наші арбалетчики? Давайте трошки їх потіснемо. Так, що у вас? Вам не можна такого строю. Так, і давайте будемо от сюди сунути. Так, стрімі зімкнемо.
Так, бачимо, тут нас посипались вороженьки. Так, доволі так непогано. Давайте тащимо їх. Так, 22 рицаря. Ми їх відведемо. Нас їх так мало, на жаль. Так, не можна показувати свого головнокомандуючого раніше сроку. Так, і тепер мене цікавить оця кавалерія. Першим ж ділом. Так, кавалерія зав'язла. Виходимо. Так, бачимо, тут у них доволі велика кількість дає драпу. Так, хай дає, але нам треба робити, як кажуть, своє діло, настрелювати все буквально. Так, і нам треба заганятися зараз будемо. Так, і давайте з цього боку прилетимо по кавалерійці. Так, я надіюсь, що ви справитеся з цим. Чому ж кинути поміч? Кинемо на всякий випадок допомогу. Так, а тут на тебе, бачиш, ще теж сюрприз. І нам треба зараз цю кавалерію буквально додавити. Так, ми вас лишаємо на місці. Так, вас також. Генерал нас піде в атаку. Але стоп, не так, не сюди, назад. Бачу, вони вже не втікають з поля бою. Вони відновили свій стрій. Тому нема чого ризикувати генералом. Так, ну, ми поки що можемо це настрілювати далі. Так, що в нас тут? Хлопці, ви не добіжите взагалі від слова. Так, арбалетчики, тут далі йде діло за вами. Так, нам треба трохи було арбалетчиків також підрозпустити. Так, давайте якось сюди. І тепер на поміч ще вам кинемо ось цих бравих хлопців. Так, ви маєте загинути, на жаль. На жаль, інакше ніяк. Так, вас, в принципі, можна також розпустити. Своїх рицарів, які мало що постраждали, ми заберемо. Так, ти сюди, і наш генерал також. Так, що сталося? Ох, йопшний театр. У нас тут невеличкий щур, скажімо так, в тилу, який нам доволі так підкосив чимало військам. Так, ну що, давайте будемо зараз робити контрнаступ. Так, цього щура ніби ми вже забрали. Так, і в принципі ми можемо контратакувати буквально усіма наявними силами. Так, не шкодуйте цих, скажімо так, не дуже хороших людей. Ми будемо зараз добивати це все. Також біжіть, все просто розстрелюйте. Так, пощади ніякої. Тепер ти дивіться, які тут в нього полки більш цінні. Лучники. У списоносці. Давай по списоносцях підемо навалою. І це, в принципі, можна робити на пришвидшених.
запас уже достатньо, по-моєму, тут лупити. Так, ні, ти ще йдеш далі. Так, і давайте зараз по тож якомусь великому. Так, десь тут один загубився буквально. А, це вже кут карти, йоперний театр. Все-таки ще повтікають деяким. Так, ну, в принципі... Так, ну ще це залишилося. І зараз ми ще будемо це також добивати. Так, то вже і без нас добили. Так, бачимо, втрати по арбалетчикам у нас такі непогані. Так, ми втратили 500 чоловік. Ну і це наш, що у нас підкріплення. Убили доволі так непоганенько. Так, і в них там мало що лишилося, тому можна вже зробити буде штурм буквально автобоєм. І розграбити ще одне місто. Так, само собою, що ми вас казнемо. І розграбимо. Так, це доволі таке хороше приєднання. Так, тепер щось Польща нас захотіло. Чесно, полякам, я би вам те місто сам віддав. Але поки, на жаль, ні. Так, що це у нас є? Так, як я маю вибрати свого? Ага, це теж вас поляки віджали. Чи ви в поляків? Наскільки я пам'ятаю, це місто має бути за поляками. Так, трошки у нас війська стало менше. Так, що в нас ще тут можна підкоротити? Нам треба кавалерії по-любому. І бажано чим побільше. Так, сюди, гоп. Решта, по ідеї, вже не можна. Але в нас тут ще є. Так, ну цих ніяк. Так, 150, 150, сюди, значить. Ось так тоді. Так, і тут також чума, на жаль. Так, зразу шпигуна давай, ще одну катапульту. Що нам би тут краще ось так зробити? Так, ну цих відігнали, Єгипет з монголами. І з поляками монголи теж воювали. Так, що в нас тут? Це в нас на перенавчання має піти. Так, і давайте ще наймемо арбалетчиків. Як показала практика, доволі хороша штука. Так, ось їхній король, його старатися треба не вбити. Ніяким чином. Так, ми вас ось так реформуємо. Ну і будемо далі набирати війська. Або хоча б їх, куди нам треба їх підвести. Так, ну це сила. Так, чоловіче, що ти робиш на цій території? Поясниш мені чи ні? Так, і давайте нашого короля звідси також забирати куди подальше. Так, тут все є, тут все є. Нам ще треба піднайняти підкріплень трохи. Так, Реймс. Що можна в Реймсі? Так, давайте церкву, хоч трошки релігію нам покращить. Так, ну давайте поставимо лучників, як-не-як треба. В Парижі можна кафедральний собор чи щось в такому плані.
Так, церква, це нас мало інтересує. Так, я ж мені подобається це оцей, що тут бігає, як в себе вдома. Так, кузню по-любому. Так, тут у нас нічого нового, і в принципі не матиме тут також, що не будемо нового. Сицилія, ну щоб тобі добре не було. Щось знову мутить. Так, ще португальський флот щось тут прибився до наших берегів. Не зрозуміло чому. Добре, нам треба збирати армію, щоб підтягуватися і давати ось цим хлопцям трошки тяглам. Так, поки ми хід пропустимо. Так, ну це само собою, що ви нас тут потопите. Сицилійські чорти. Так, поляки, достатньо там підкупляти мій гарнізон. Оце вам явно дорого буде. Так, це ми поки лишніх ресурсів не маємо на це. Так, ну таких грошенят тим більше в нас немає ще. Оце можна. Так, Діджон. Давай зразу ринок. Так, Англія знову пішла, скажімо так. Це було б доволі непогано, якщо б вони би взяли цю область. Але і з іншого боку погано для нас. Так що хай йдуть там відвоюють, хоча я сумніваюся, що вони встигнуть це зробити. Так, давайте так, щоб ми зараз не занесли собі, куди не треба цього всього. Лиха, скажімо так. Так, лише катапульти ми беремо з собою. Беремо ще цих і цих з собою. Це будемо автобоєм. Давайте, хай буде цей новий, скажімо так, наш генерал, який показав себе в бою. Так, а ми відходимо. Так, як нам це зробити покраще? Так, наймемо трьох арбалетчиків і сунемо в цю сторону. Так, ну тут бачимо, наш союзник трошки бушує. Інакше я це не назву. Ну, це його, скажімо так, право. Так, ви нас отут укріпите гарнізон. А тут треба ще буде піднайняти гарнізоном. Так, в принципі, ми можемо пропускати хід. Так, Сицилія. Що, знову мир і потім знову атака? Так, ну давайте тоді ось так. Так, ми нічого, в принципі, нового не завоювали. Все як є. Все як було, точніше. Так, це нас поки не особо цікавить. А лишніх грошенят у нас і так нема. Так, короля ми вели-вели і, на жаль, не встигли довести. Бо король наш помер. Так, тут Англія, бачимо, все-таки взяла цю область. Та щоб тобі добре не було. Так, а ми йдемо за оцею фортецею. Нам потрібна ця фортеця, як кажуть, кров з носом. Так, тут щось не зрозуміло, чи є це. Данія. Лишається, значить, оцих дві області. Тут в Німеччині. І ще, можливо, у них оця є. Де чи можна буде щось піднайняти? Так, одні фортеці. Ну, давайте наймемо тоді купця одного. Так, хрестовий похід закінчився
Венеція, і тут зразу його армії атакують. Ось де, може, поляки зустрілися буквально з монголами. Ну, це теж такі варіанти добрі. Так, тут скільки всього. Але, на жаль, у нас тут проблема інша. Так, 2,5. В принципі, станем. Ось так тулзами розбудуємо на максимальний рівень. Так, Франція, Сицилія, Іспанія. Це все зрозуміло. Так, давайте ви це теж трошки підтягнетеся. І нам треба хоча б тут на материку добити. Так, у нас 90-й хід тим часом. Так, і одну армію треба вже тримати біля Канця по-любому. Так, ну ті, що ми позавойовуємо, мабуть, останні Священно-Римської імперії території. Ну, одну ми точно передамо полякам, бо її немає сенсу нам тримати. Так, лишні грошенята, скажімо так. Так, що в нас тут? Так, рицарі побиті також є. Так, і нам ще треба 4 полки, як мінімум. Ось так. А ви давайте дружно сюди. Щоб він не знав, куди ми топаємо і що ми робимо. Ну, це, я думаю, можна і автобоєм зробити. Там нема аж через що аж так робити бій. Давайте. Ого. Ноу-хау якесь. Там ж буквально кілька цих було. А, це фортеця. Це не місто. Значить, так і будемо тримати в осаді. Добре, бо там. Ну, катапульти буквально бракне. Наскільки цих. Так, давайте ось так зробимо. Навіть ще ось так. Хід потримає в осаді, нічого йому не станеться. Так, це в нас є, це в нас є. Трошки не подалося, що тут Мілан бігає по нашій території. По-любому шукав слабкі місця. Ну, принаймні, так мені підказує моє п'яте відчуття. Так, і ще мені цікаво, де наші священники? От де ти є. Ти не бачиш, тут у нас нелегал заїхав. Також давай сюди. Що так з тобою тут недовольні? Чи ти і з тобою, і без тебе однаково? Може бути ворожий шпигун. Або ще безліч інших речей. Так, ти давай сюди. Ось тут треба наймати, щоб потім сходу взяти цю фортецю. Так, і давайте шукати, де ми будемо наймати війська для цієї. Скажімо так, події. Так, 4 нам, думаю, достатньо буде. Так само 4 цих. Так, ну будемо зараз ми тут по максимальному щось пробувати зробити. Так, пропустимо цей хід. Так, у нас тут і Англія, і Сицилія. Так, і він все-таки вийшов от сюди. Так, ну тут у нас кавалерія. Раз, два. Їхній король. Бляха, мого короля не бажано вбивати. Зараз папа римський тут об'яве шабаш проти нас. А в тилу три хороших піхоти, кавалерія і арбалетчики. Так, треба було ще полікувати, у нас ще був полк плюс.
Так, нас більше, але ми якістю гірші. Так, ну давайте ми ще збережемося. Виходить, що у нас б'ють з тилу, ми ще й на мості. Ну, нам треба буде основна задача стримати міст. І розбити те, що у нас в тилу буде наступати. Так, давайте десь тут трошечки ближче станемо. Доволі такий величенький, скажімо так, міст. Так, і не забувати, що у нас тут гості ще підійдуть десь з цього боку. Так, давайте ми тоді своїх рицарів розвернемо в цей бік. Так, що нам ще треба? Там є у нас піхота. Робимо ось так. Так, і всю кавалерію розвернемо також сюди. Так, це, я думаю, буде достатньо. Так, а тепер тут. Само собою, що ми будемо робити чимало їжаків. Та йолки тут зелені. Так, ну... Щось в такому плані. Так, це у нас взагалі буде окрема група. Так, і нам треба ще додати до тої... А, тут у нас ще й одні рицарі є. Так, ну ми вас залишимо вже для прикривання цієї групи. Так, це ми закинули. Цю також. І вас також, в принципі. Залишилася невеличка група. Це буде у нас авангард. Так, і 4 арбалетчика. Давайте ми трошки вас розсіємо ще до повного щастя. Так, бо якщо вам ще будуть прилітати стріли, у вас так тут мало лишилося. Так, ти у нас резерв. Ну, будеш у нас тут стояти, якщо щось. Так, ніби все. Так, давайте ми ось тут розпорошимо вас. Так, що у нас по арбалетчикам? Так, давайте зразу можете атакувати їх. Так, але від того, що кавалерія не рухається, це доволі проблематично. Так, тут арбалетчики і 3 полки. Нам, в принципі, можна підкинути і сюди ближче їх. Так, наші арбалетчики почали заміс робити. Так, але суть в тому, що кавалерія його не рухається. Чи з того, що побачила йожиків, чи яка зараза. Ой, як сочно прилітає. Прилітає просто бомбово. Так, і ми мусимо, хочемо цього чи не хочемо, розпускати частину наших, скажімо так, засобів. І дивіться, тільки ми розпустили, як тут вже почали зразу це все вибігати. Нещастя наше. Так, арбалетчики, не зупиняємося. Ваша задача їх просто відстрелювати. І бажано чим побільше. Так, давайте швиденько станемо сюди. Так, катапульта, ти нас будеш стріляти сьогодні чи не будеш? Також давай сюди. Так, ця армія ще далеко, і в наші можна навіть і не вступити до кінця бою.
Так, давайте, давайте, треба задушити їх. Так, ну бачимо, тут кавалерія у них не сильно приб'ється, бо її чардж зупиняється його ж власними солдатами. Ого. Так, давайте підкріплення вислимо. Так, і давайте їх розстроїмо трохи. Ми бачимо, що нас тут доволі так непогано прилітає. Так, а давайте підкріплення, але не з центру, а по бокам розходимося. Так, бо бачимо, тут теж так небідово лупить катапульти ззаду. Так, ну бачимо, наші арбалетчики роблять своє діло. Так, і ця армія, на щастя, нас не спішить сильно. Так, давайте ось цих засранців, буквально пару штук, а шуму робить багато. Так, піхота посипалась. Так, ну що, давайте, всі вони війшли в бій, чи ще не всі? Всі з цього боку. І бачимо, наша катапульта так гарно, смачно їх нарізає, що це просто жах якийсь. Так, куди, куди, куди? А тут ще роботи, а роботи. Так, арбалетчики. Ну, хочемо чи не хочемо, але вас треба зносити. Так, у нас тут всі майже списаності використані. Крім одного. Так, я думаю, тут в принципі вас достатньо буде. Армія списаності проти армії кавалерії, яка лишилася. Так, тим часом наша армія атакує їхню. Так, і тепер відходимо. Так, і бачимо, тут ще прилітає нам щастя. Все-таки він здибав, по кому бити. Хочеться нам цього чи не дуже хочеться, але він знайшов. Так, давай сюди. Так, нам тут дуже сильно пасувала би важка кавалерія, або краще піхота. Так, що в нас тут? Там нас зловили. Так, давайте на... Ох ти йоперний театр. Та ну вас в баню з такими сюрпризами. Так, ти нас більше не стріляєш, ти нас просто стоїш, не рухаєшся. Бо твоя поведінка явно дуже погана. Так, давайте зразу будемо... Це ще й може генерал? Так, це ще й генерал. Так, і пересуваємося. Так, щось ми прогавили їхню кавалерію. А саме тоді, коли вона в той момент розбила нашу. Так, давайте всі дружно по цій кавалерії. Так, ну тут в принципі... В принципі, можна було не бігти цією кавалерією. Тут і без цього справляються наші. Тепер маленьким ходом беремо і це все зачищаємо. Так, шановні, давайте сюди. Швидким темпом. Так, генералів ми їхніх порізали. Так, і тут буквально вже все, що можна пустеньким. Так, але ми ще будемо доганяти. Доганяти будемо буквально все, що тут рухається і не рухається. Так, я думаю, що вам також достатньо стріляти, бо ще більше наших настріляєте. Вже бачили, як катапульти це робить. Доволі таки сильно, успішно.
Так, але ви у нас гарнізон, фортеця, вас треба чим побільше вибити. Так, рицарі. Рицарі їхні, рицарі наші. Так, останні дали драпа. Бо їм випадково кавалерія наступила на хвіст. Так, бачимо, тут ще віджила їхня кавалерія. Щоб тобі добре не було. Так, ну тепер же вона точно вирішила втекти з поля бою. Так, давайте хоча б піхоті ці не дамо втекти. Так, ти в нас без роботи. Так, ви в принципі тут свою задачу виконали. А, то вже все, так. Втекло все. Так, ми втратили менше 500 воїнів, а вбили більше 1700. Я думаю, таким чином ця фортеця зараз стане нашою. Так, це буде наша фортеця. Так, там ще якісь сили є ще на Римській імперії. Скажем так, по карті видно, що мені таке враження, що навіть повторили і частково, може, і перевершили по територію завоювання Карла Великого. Хто не знає, це в нас є, може, в пам'яті саме більше, скажем так, що нахвати Наполеона імперія франків. Так, у нас тут один кінь вижив. Це ми лишимо тут. Решту, в принципі, ми тут заберемо. Так, якщо щось тут буває, ви підстрахуєте. Так, тут ми посилимо і всіма силами йдемо сюди. Так, невже ми відсунемо від себе нарешті Священно-Римську імперію? Але не забувати, що в них тут ще є, і крім того, землі саме в Італії. Так, боже, два міста, от одне і друге. Без діла, а їм треба іменно мою територію. Що я скажу? Ідіоти. Просто ідіоти. Так, це все є, це все є. Так, це якщо ми візьмемо, ми це віддамо. Буквально по тій причині, що нам не особо потрібно буде. Так, бачимо, що тут вже англійський солдатик вуха гострить. Так, ти до Парижу навіть не йди. Бо я тобі теж вуха підгострю. Так, невідомо, що тут таке невдоволення. Ну, будемо зараз потрохи по можливості розбиратися в цьому всьому. Так, щоб Папа Римський став краще наш ставитися. О, як добре. Правильно, ми ж йому єретиків і ще Римської імперії вирізуємо як під ноль. То чому б до нас погане ставлення мало бути? Так, ми це пропустимо. Нас ще скажем так, одна під Польщею територія Священної Римської імперії, яку ми віддамо. Якщо у нас більше ніяких проблем не буде, займемося островами в Середземному морі, а саме Сардинія і Сицилія. І тут ще одне є. Це є французька зараз тепер територія, це італійська. Ну, ці б ще ти розбили буквально. Я думаю, що сицилійців трошки би перекосило після такого. Так, і бачимо, у нас тут ще є столиця їхня є ось тут, яку, в принципі, можна було б роздавити. І дивіться, тут є ще одна повстанська територія. Нікому не треба, бо доки я її не візьму. А там зразу і всі захочуть її взяти. Ми вже це проходили, скажем так. Так, два хода буквально туди йти.
Так, що в нас тут? Давайте ми щось трошки полікуємося своїм. Так, ну, в принципі, тут що так, що так. Так, що в нас тут ще є? Давайте ще арбалетчиків наймемо. Так, тут давайте 2-3 бушета хай стоїть. Хоча не те, скільки він коштує на утримуванню. Ого, хватить одного. Так, і ми йдемо тут добивати. Так, що їх також вигнали, чи що вже? Та їх вигнали. А оці повертаються, і це може бути для нас трошки проблематично. Але надіємося, що ми встигнемо, скажімо так, це зробити. Так, мені цікаво, чи оце ще відбили, чи ні. Пропустимо поки хід. Так, що ця Англія в нас хоче? Англія, Мілан. Ця принцеса, мабуть, під цим містом. Ого. Щось тут у нас стало надто червоне. І при тому, що гарнізон доволі великий є. Треба наняти там шпигуна якогось. Це як мінімум. Так, це наш в Парижі. Поставили соборик. Так, у нас Париж може мати максимальне розширення. Так, і ще Берн. Ну, на Берн у нас поки фінансів немає. Так, Тулуза також максимально розширилась. Давайте кузню. Так, то у нас що таких за ліга така? Мілан, Сицилія, Португалія. Невже всіх повиганяв, папа, чи що? Так, ще Римська імперія знову вигнали її. Так що я думаю, папа Римський особо не буде проти, якщо ми це місто розіб'ємо зараз. Так, ну і будемо ось так тут посилювати. Так, мені цікаво, з ким воює Англія. Ну і з данцями теж ні. Ще Шотландія жива. Щоб їй добре було. Так, ну давайте ось так тоді. Що в нас по часі? Година 30. Ну давайте ще цю область доб'ємо і будемо серію завершувати. Так, сицилійців надовго, на жаль, не хватило. І після того, як ми розібралися на території, скажімо так, з цим... Ой-ой, я забув за Вену. Нам там повстання точно не потрібно. Так, це поки ні. Я бачу, що повстання. Питання лише, чого повстання? Так, релігія. Так, оце ми зараз лишимо. Це доволі важливий, скажімо так, крок. Так, турки, Сицилія, Франція. Англія, Португалія. Так, у нас тут ще Венеція відступає. Ні-ні. Ми не будемо сваритися ще з ними. Так, якщо вони топають з цієї сторони, значить це місто ще їхнє. Так, і на цьому ми будемо нашу серію завершувати. Ось так ми трошки розбили, скажімо так, Священну Римську імперію, і в них лишилося буквально два міста. Одне Бреславу, інше Болонія. Ну, принаймні більше я не знаю, чи в них ще є. Сицилія так і далі паразитує, як тільки можна. Як же вони мене замахали з тим Марселем? В підсумку, що ми робимо в наступної серії?
Добиваємо ось це. Також у нас є ось такий поворот подій. Перший варіант. Це ми підемо за Англією. І почнемо війну зі зданцями. І тут буквально скільки там? 3-4 області. Тобто, раз область, два, три, ну ця вже буде четвертя, ця буде п'ята, п'ять областей. В принципі, можна. В принципі, можна, ну тримати скільки тут областей на півночі. В принципі, можна їх розбити і мати спокій на півночі. І зосередитися нашому основному ігроку тиловому. Так, в нас вже є скільки регіон... Контролем 20 регіонів, 8 генералів. Так, це все є, це все є. Я не розумію, чому у нас появляються ось такі наші, причому священники ще. Так, умер. Так, ну давай ще може сюди піди. Трохи шороху наведи. Так що будемо вирішувати, за кого ми підемо в війну. Якщо ми підемо за Данію, то ми можемо зразу починати бойові дії проти Англії. Якщо ж ми підемо наоборот, то підемо на данців. Ну і не забувати за нашого любимчика Сицилію. Так, в нього, по суті, тут фортеці є. Три фортеці, одне місто. Може буде так, що ми підемо, завоюємо буквально оці два острова, переробимо їх міста, щоб більше приносили прибутку, відберемо оцю область і таким чином достанемося ось сюди. Я б не хотів ще починати війни з Венецією, бо це вже буде дуже далеке розширення. А постійно відбувати їхні армії таке собі задоволення. Тому ставте вподобайки, коментуйте. До наступної серії. Слава Україні!